України, а ви звідки? Ми з Росії. Ну, слава Богу. Добрий день. Героям слава! Героям слава, хлопці! Привіт! Чуєш? Я там два, блядь, Сузуки спиздив, як вони називають. Дві труби маєш? Так. Да. Давай сюди. На тій вулиці. Добре, зараз ми туди дійдемо. На тій вулиці, я зараз через балку піду. Добре, ми зараз перевіримо всі дома. Да. Де жили орки? Де жили? Ну там їх немає, тут жили, там немає. Перевірити, нічого не брати і рухатися за мною. Нічого не брати в цивільних. Перевірити і рухатися за мною. Добрий день. Привіт, привіт.